Березень. Тамара Коломієць. Як ріка зламала кригу, в берег вдарила з розбігу, без вітрила, без весла, припливла в човні весна. Місяць березень до неї йде в березовій алеї. Каже: вибач, що не зміг килим страв послать до ніг. Розтопив не всі сніги, ще й залив низькі луги. За недогляд не свари, квітку проліска бери. Та й сідай навсюди хід, повезу де схочеш. Не забризкаєш чобіт, сукні не замочиш. Усміхнулася весна, цвіт взяла, зійшла щовна, і від радості в беріз забриніли краплі сліз.